У Китаї назвали суму хабара, за який чиновникові світить страта. Ціна життя – 460 тисяч доларів та більше. За такий незаконний дарунок тамтешня Феміда засудить до розстрілу. За меншу суму покарають кількома роками ув'язнення або довічним. Раніше у Кримінальному кодексі Китаю конкретні суми і покарання за них не були зазначені. Лідер країни Сі Цзіньпінь почав посилено боротися з корупцією після приходу до влади у 2012 році. З його легкої руки дрібних хабарників почали називати мухами, а більших – тиграми. Останнього такого тигра мільярдери Люханя стратили в лютому.